Ушанувати кожного з тих, хто захистив нас від війни. Пам'ятні заходи на честь загиблих на Донбасі воїнів під назвою «Час не лікує» відбулися у середу у Києві. На церемонію нагородження запросили 256 матерів, які втратили своїх дітей у російсько-українській війні. Міністр оборони України уручив їм знаки пошани. Крім родин загиблих українських військових, прийшли їхні товариші по службі, командири, вище військове керівництво, а також іноземні делегації. Кому вдалося піднятися, кому вдалося знайти в собі сили не просто самі пережити своє горе, свій біль, а й допомогти іншим. Ми намагаємося надати моральну підтримку матерям з усієї України, тому що серце моє – це серця усіх матерів.